Добрий ранок, Віталік. Добрий ранок. Гарного дня. І тобі гарного дня. Всім гарного дня. Знаєте, скільки часов зараз 5? Отак-то. Ой. Хто сонний? І очки оділа даже. Давай, я ж тебе гарно вчора постригла. Мені вже треба реально, Віталь, вставати, що? Подивіться, чи там сніг не йде, дощ. Машину витащить сюди на плітку. Скажи. Може, там слаба була температура. Це треба, щоб на середу мінус 8. Морози будуть дуже. Я не можу заплатити за газ і за доставку. Щось воно не приймає, не знаю, чи які збої. Ну, за воду і за світ заплатила. Через ще 24, а це не можу і все. Не приймає. А це можна сьогодні попробувати у суботу? Не знаю, може наводилось тут. Ні, ну, що вихідний, чи воно ж должно гроші приймати? Даже не знаю. Уже пора. Вже сьогодні, мо це 26-те, да? Пташечка летіла, крильцями вертіла. Добре, що ці очки дійшла. Вони ломляться всі. Ой, господі. Покажи, це попуталі. А ці є. Це твої? Ну на. Ти вже можна оце ховатися так. Давай. Біжу. Бачите, яке болото. Розтає все, але це недовго буде. Так, не хочу, щоб мене ноги намокли. Сьогодні, може, схожу. Зараз все розложу, да? Схожу, може, чоботи собі десь знайду. Бо це в мене таке озування одне, що я ходжу. А то таке ж, знаєте, кросовки, ботіночки. То так десь у город вискочить, пройти десь у магазин. На цілий день не піде та обув. Таке діло. Так що... Тримаємося. Ох. Так дим пахне. Палять грубки всі. Я сьогодні рано, як сама, то все швидко зроблю. А це поки відкидали машину. Та й час пройшов. Та швидко чай попили. Та й час. Віталік не хоче рано вставати, я не знаю. Кажу, вставай, вставай. Ні, не хоче. Лежить. Щас встигнемо. Ох, буду добиратися. До роботи. Настрій всім. Він стоїть, мене жде. Без мене не може. Прогрібає ще машину. Ой, який класний магазин, Віталь. Це вже ти машину накрієш, капець. Ой, які штуки. Резинки ось такі, 2 метри взяла, 2 штуки. По 50 гривень. І тен цей великий, на скільки це метраж? 6 метрів на
Ану, подивись там, прочитай. Дивіться, може, кому треба. Дуже класні є штуки. Поїхали ми по палатку, палатка стара. Це що? 3,15? Ой, 6,40 на 3,15. Представляєте, які? 6 метрів, машина 4. І по 2 метри на скільки? На 1,80 м? По 60 гривень всього, представляєте? А це 220 і це 280, 6 метрів на 3,40. І вони не протікають. А це ще стара ціна, мабуть, є по 60, да? Ну, а палатка і дирочки там поклеєна, ні, 1500 це. Ні, це тут треба таку розкладну, якщо що буде. Все буде добре, то потім купиться, як буде тихо, мирно. Трансформера може куплю. А ні, то новеньку, 2000 до новенька. Це 1500, вона така чорна. Грязна. Ну, люди торгували колись. А, да, я не хочу. Та куди? Колір такий ще, він не йде, якийсь білий з цим синім. Якийсь жовтий. Чи зелену, так да? Або просто синю, однотонну, чи красну, таку ярку, оранжеву. Повертай. Я зараз бігом копієчку, побачу, може, чоботи є. Чи я поїхав? Так, да, займай місто. Яка ж краса. Тому дітки так і люблять, щоб був сніжок, біло. Красивенько. Бежуни, знайшла я чобіт. Маленькі розміри. Розміри по 38, а вони такі маломірки, що це взагалі дуже гарненькі такі. І сніжинками, ніз такий, знаєте, резиновий. Вимається, щоб просушувати. Маленькі є. Так 39 у мене розмір, але а такі чоботи треба брати 40 і 41, вони йдуть як маломірочки. А ще ж треба, щоб носки одіти, не треба, щоб обувь була неудобна. Краще хай буде чуть більшенька, до стелечку положити, постілку, і носки, де й хорошо буде. Так що я біжу, бігом зараз все розкладу вже. Всі поприїжджали. Бачите, вже як розстало все. А я вже йду, все чавкає. Зараз бістренько перезуюся. Добре, що машина є. Візьму носки бистро собі сухі, нові є. І перезуюся. Нема вибору тих чобіток. Такі, знаєте, високі якісь були такі, як мужські. Я таких не хочу. Я не хочу. Я взяла собі якісь такі трошки бімодні, вони не дуже й теплі, але вона каже однаково, що войлок, а що мех, вони однакові, продавщиця. Бо я кажу, з мехом були длінші, типу як шнурочки затягуються, знаєте, такі. Ну, не знаю. Потім я вам покажу Зою, вже прийду до машини. Будемо обідати, бо вже мене ждуть і кричать, де ти так довго. А я загрузилася, затарилася по повній програмі. Ще Ігору гільзи купляла, подорожали гільзи. Але добре, що хоч на десятку подорожали. Небагато. То купила ще йому гільзи. Сигарети купила в магазині. 40 гривень. Кент. Кажу вам все, як є, без брехні. Ух, і табак взяла по 25. Стакану багато. І потратила більше 300 гривень на Ігорову їду, ту, що травить себе. Ну, що ти зробиш? Табак уже буде запас трошки. По 25 гривень стакан. А там ще йогурти взяла, да. Я всяке. Сметану взяла, кефір, таке треба. І вже єлі йду. А ще я забула, там хоч собака не вкрав. Взяла ще ковбасу кров'янку. У нас ковбаса кров'янка по 90 гривень жінка робить домашню. Тоненьку таку взяла.
Хороша. То теж зараз я положу та поїмо. Ось такі мій жінки, мій сильні. Шапка піднялася. Дуже тяжко нести, щоб ви знали. Та я кров'янку зараз ковбасу візьму, поріжу. Да, пообідаємо. Да й вдома не треба, вже буде їсти тільки увечері. Отак-то, мої любимі. Тримаємося. Ми ж сильні, правда? Дуже важко. Кілограм більше 10 несу. Добре. Класно? Це з лося, так? Ну, так, між палаточками. Антен дуже великий, 6-метровий. Ми його взяли вдвоє. Бачите, як хорошо. А можна його ну, в один раз, і буде ще стінка закрита. Так що дуже вигідно. Тільки треба, щоб було дві так стояли криші, отак ось. І між ними я стою, то так буде хорошо. Якщо Сашко не приїде, то не знаю, прийдеться палки знов так. Ну так як двох з Віталіком, то там є палки такі дерев'яні у нас, монометалічні. Можна щось придумати. Возиком просто перевозить, як машиною, то краще. Але машиною ми не завжди виїдемо, тому що ми під гору живемо, то не завжди. Боже, в мене проблема, як не одна, то друга. Дуже давно стало після того, як я полікувала, і я їй ще ну, казала стоматологу, врачисі, кажу, мене, кажу, ще з другої сторони кутні, верхній глазний зуб, кажу, поболює. Ну, став боліти. Вона подивилась, каже, я і забула, що там пломба. Наверно, да, вже лікували, вже зуби почти всі ліковані. Каже, пломба є, але він треснув. Ви представляєте? Я як нажимаю ось сюди, от там мені дуже болить. Аж іде от зуба, ось він іде, цей зуб. І як от десни, даєш сюди. І тут мене навіть ось стала вавка. Так що не знаю, що робити. Пломбу треба буде вимати. Пломба стоїть хорошо, але зуб тріснув. Що там, видно, доступ є. Я ж не помню, видно давно. Там може і нервні вирви, а може просто сам корінь болить. Не знаю. А то так, ноги мокли, да. Простудися, то, звісно, що так і воно і болить все. А, я зараз вам покажу, що бітки купила. А якби вони на розмір, вони не більше треба мені на розмір. Це 40-ві тут написано, а їх немає, 41-го немає, каже продавщиця. Вони саме більші 40-ві, вони підходять, але вони йдуть маломірки, як на 39, ну і на 40, тому що я у двох носках, я перезулася, теплі носки взяла нові, і в тоненькі під низ, двоє, вважайте, я в теплих і в тонких. Це нормально. І в мене ще місто в длину є. Але вони не такі широкі, вони вузенькі, акуратні. Понімаєте, що? А там в мене на пальчику, там збоку оця косточка. І трошки-трошки там мені як воно нібито якось так, як трошки незручно. Але ви знаєте, я зняла мокру обув. У мене ноги сухі. Настільки добре. Я їх високих не схотіла. Там були високі, такі оці шнурки затягуються. Не знаю. Ну, щось на секунді знайду таке, що типу угі на мороз. А це іменно як така плюсова температура, як все тече, вода, то мені таки хватить. Зараз я вам покажу. Ось бачите, я таки захотіла. Коротенькі. Така. Класно. І на замочку. Все, і така тинка. Такі акуратненькі чоботи. Мені подобається, подобається, бачите. Мені головне, щоб ось оце. Ну, ноги геть, навіть мені не холодно і ні капельки. Хоча я в машині перезулася, і це ж не тепло там, і носки холодні, вони були, це ж не в хаті. У мене ноги нагрілися, і все, і тепло.
350 гривень такі чобітки. Я вам скажу, вони такі модненькі, класні, такі, знаєте, навіть в магазин бігають. Трошки ще включилося. Буду потім монтувати кусочки. Бо в мене, ну, люди питають, кажуть, я щось не розумію, як це ти знімаєш відео, це ти що, ходиш оцей постійно, це, ну, з телефоном, нічого не робиш і знімаєш. Кажу, дай кусочки, як це так, і що кажу. Як я роботу якусь роблю, чи у лісі, як нагнулася, то трошечки зняла якусь минутку, дві, три, п'ять буває. А буває ж, як починаю говорити, то болтаю і болтаю з вами довго, по-різному. Потім дивлюсь, думаю, нащо воно, пообрізаю, щоб коротше було. Таке це, хто, знаєте, вже привикає, отак, наприклад, я десь привикаю до блогерів, вони мої такі, знаєте, як ото, вони моя сім'я. Ну, а вас хоч я і не бачу, то ви мені як моя сім'я також, десь там. Так що, так я думаю, і ви до мене привикаєте, не знаю. Такі справи. Ігор прийшов. Просив гроші та й пішов. Купила йому сигарети, кажу, давай, я тобі не буду давати на друге те, що ти купляєш, а дам сигарети. А потім уже будеш собі гільзи набивати. Ні, каже, давай лучше мені. Я піду куплю те, що я люблю, а потім буду робити табак. А може ти мені досиш? Ще й на сигарети. Вони в мене тут в сумочці. В магазині купляла, бачите, таке. Ось Кент. Чи я то не називаюсь, так? Такі справи. Уже скоро і додому треба йти. Сьогодні слабо. Дуже слабо. Такі трудяги, молодці. Я теж вам трошки територію замила свою. Віталік теж гребе. Так, все, я буду складатися і додому, хороші. Добре, що начальник нашу приказала, сказала. Ой, сама взяла, бачите. Молодчинка. Толя! Молодчиночка. Так ніхто не вміє, як ви, Петрівна. І ще Віталік мій. О, Петрівна. Бачите, як показує, як треба. Да. Да, вода ж тече, бач, капітально. Тепер ж чистота. Боже, як трудяться. Молодці, ребята. Ну, молодці. Буде вам приз. Сьогодні кінотеатр прийдете на концерт. Там безплатний концерт для вас сьогодні буде. Були. Були, да? Сподобався концерт? Молодці. Все. Трошки поработали, будемо складатися. Ви знаєте, що в резині теж не треба стояти, якщо чесно. Якщо цілий день стояти, так на землі, то холодно. Резина є резина. Стоять, роботи! Знову там хтось мені напише, що жалуюся. Просто кажу, що знаєте що, це на осінь, на весну хороша обувь.
А зимою ні, чесно. Лучше купити на секонд-хенді, на гуманітарці, лучше купити термоботіночки якісь. Де і все, тому що не пійде. Стоять цілий день, вже зараз четвертий час, щоб дізнали, вечора. Із восьми, як ви думаєте, це ж капець. Мене вже зуба просто розколює на це, на куски. Яку територію почистили велику? Це носки. Коли вони? По 30 гривень в основному. І я тонка. На заправці. Уже темніє. Додому добираємося. Наконець-то. Їздили ще. Один магазин у нас відкрився новий. Так що... Потім скажу. Зараз нема настрою, чесно казати. Такі справи. Газ по 27,59. 95 по 48,99. 92 немає. Солярка 53,49. Так що... Діла. Вже пів-п'ятої. Скоро буде 5 годин. Що? Дай на мені, бо в мене щось тепер.